Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до новин. У Христофорівському лісі Баштанського району відбувся всеукраїнський байкерський фестиваль «Чупакабра». Захід організували у форматі мотопікніку. На мотопікнік приїхало 54 байкера. Серед них 28-річний Дмитро Бутенко з Баштанки. Чоловік їздить на Мінську. Керує мотоциклом 3 роки. Подорожує. З жінкою вже минулого року зробили 2 невеликі мотоподорожі по області. Відвідали, є таке урочище Монастирище. Це вже ми аж виїхали в Кіровоградську область, виявилось в кінці. Дуже гарні краї в сторону Софіївського водосховища. Потім восени відвідали Нову Каховку Херсонську область. Тобто і були, залишились дуже задоволеними і здивованими, що навіть на старому, найдешевшому, найслабкішому, можна сказати, байку серед нашого ряду, що є в Україні, старих і нових, можна якби досить непогано подорожувати по області та в сусідній області. Байкер розповів, чому обрав саме мотоцикл. Це таке щось захоплююче, заманююче, це взаємодія така з механізмом, але ти відчуваєш, що це залізяка, вона і залізяка, але в ній є щось більше, якби. Ти його відчуваєш, ти його хвалиш, дякуєш йому, що він тебе довіз, не підвів. Співорганізатори фестивалю – громадська організація «Христофорівці». Голова Лариса Хруставка розповіла, чому обрали саме Христофорівський ліс. Сам ліс, він історичний, тому що у нас у Христофорівці є музей, який є кімната приурочена Миколі Миколаївичу Аркасу. Це аматор, це людина, яка багато зробила ще в той час, в 17 столітті, для України. І ось, зокрема, це він насадив уже, почав, як початок цього лісу дав. Ось там у глибині лісу є Аркасове джерельце. Там, до речі, дуже гарна джерельна вода. Мотопікніки «Чупакабра» 7 років поспіль влаштовував на місцевому рівні. Цьогоріч захід вперше вийшов на всеукраїнський рівень. Фестиваль вперше був проведений в 2010 році силами місцевих хлопців-байкерів. Потім цю ідею підхопили ми, баштанські мотоциклісти, ось, і почали його розвивати потихеньку. В цьому році вже більш серйозна підготовка проведена. Ви бачите, сцена хороша, апаратура, музиканти гідні. Тобто він розвивається потроху. Для байкерів влаштували мотоконкурси. І так, конкурс у нас ізисканий. Нужно бути дуже акуратним чоловіком, щоб хорошо з ним справитися. І так, у нас будуть в кожному заїзді участвувати по 2 байкери. От підніміть вверх те, що у вас є. Це такі дерев'яні ложки. Наші учасники перші готові? Готові. І так, зараз їдуть тільки ті, у кого шарики є. Ну, зато посмотрим. Останется шарик, останется. Ну вот, собственно, вот у нас шарик. У конкурсі на найголосніше ревіння мотору переміг 36-річний миколаївець Олександр Бойченко. Байкер жартує, народився на мотоциклі. Я в байк-культурі з народження. У мене мама при Союзі займалася мотокросом. І на 7-му місяці вагітності вона поїхала на союзні змагання, поки батько був на роботі. Тому я, в принципі, народжений був на мотоциклі. У 16 років мені батько подарував, як і обіцяв, якщо народиться перший син, він подарує мені яву чорного кольору. У Союзі яви тільки червоні були, а в Чехії вони були різних кольорів, продавалися. І батько, як і обіцяв, якщо народиться перший син, на 16 років подарую йому чорну яву. На 16 років він подарував мені чорну яву. Перший мотоцикл, який з'явився у мене. Розважали публіку рок-гурти Freedom, U Peppers та Beast Area Cover.
Много книжек я читал, много фокуса видал, свою тайну от меня не пытайся скрыть. Завтра планують зробити фестиваль міжнародним. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.